Тож, скільки мають коштувати відеоігри? Цьогоріч видавці відеоігор зробили величезний крок щодо збільшення цін на ігри, принаймні спробували зробити, і вони не зупиняться. Всього кілька років тому стандартна ціна на відеоігри піднялася з 60 до 70 доларів, а цьогоріч Nintendo твердо підняли вартість своїх ігор ще раз, а подекуди і не раз. Тим часом інші студії спробували зробити теж. Наприклад, на Outer Worlds 2 спочатку підняли ціну до 80 доларів, а коли люди почали відміняти передзамовлення, відкотили все назад. Однак шкода вже була завдана, гра релізнулась, розказуйте, хто купив. Дивовижна річ, коли я робив відео про ігри, в які грав минулого року, і там було багато ігор Nintendo, мені писали, що в мене забагато зайвих грошей. А коли я робив відео про те, як обурливо, що Nintendo піднімає ціни, мені писали, що я просто не маю достатньо грошей. В якомусь сенсі обидві сторони мають рацію і обидві помиляються. В мене немає багато грошей, але я дійсно велику частку з них витрачаю на відеоігри, бо відеоігри – це моя пристрасть. Якби це було не так, я б не вів цей канал. І саме тому я нарешті вирішив розказати вам, ні, це навіть не моя позиція. Я спробую аргументовано пояснити, що вся ця цінова політика просто хрінь собача. І як відправну точку я використаю статтю Еріка Кейна, написану для Forbes, під назвою «Відеоігри мають бути дорожчими». Не всю статтю, це не відео про неї. Просто там багато тез, які часто використовують для виправдання сучасного формування цін на відеоігри, і вони чудово підійдуть для гарного старту, аби продемонструвати хибну логіку. І врешті-решт ми визначимо, на що дійсно спирається ціноформування. Але спершу нагадаю, що ви можете поглянути на ціноформування підтримки мене на Патреоні, на BuyMeACoffee чи спонсорства на Ютубі. Можете смачно харкнути мені в екран, а тоді все ж подумати, що може проспонсоруєте мені якусь гру для відосу. Все, погнали. Наразі мене цікавлять дві заяви Еріка Кейна щодо цього питання. Перша. Відеоігри в 90-х коштували 50 доларів, а вартість ігор Nintendo 64 іноді сягала аж 70 доларів, що із врахуванням інфляції зараз було б понад 100 доларів. До 90-х сталої ціни на відеоігри насправді не було. Вона коливалася від 20 до 50 доларів в залежності від складності виробництва картриджів. Бачите, наприклад, на картриджі Star Fox для Super Nintendo був додатковий чіп для симуляції 3D-графіки, який, на думку деяких людей, ледь не подвоював потужність консолі. Тобто виробництво картриджів було нестабільним у фінансовому сенсі, і в даному випадку вартість Star Fox була ще вищою. Сталі ціни прийшли разом із дисками, набагато дешевшими і стабільними у виробництві. Так зафіксувалася ціна в 50 доларів на гру. А ігри Nintendo 64 були дорожчими, бо досі продавалися на картриджах. Середня вартість виробництва картриджів для Super Nintendo була приблизно 10-20 доларів, а для Nintendo 64 20-30 доларів, без врахування розробки, чисто штамповка фізичного носія. І хоча у своєму доповненні Ерік погоджується із зауваженням читачів, що виробництво фізичних носіїв та перехід в цифру зменшує витрати на виробництво та дистрибуцію, все ж мені варто запитати. Якщо Ерік робить порівняння із фізичними носіями і тим паче картриджами, а я купую гру в цифрі, коли від вартості відніматимуть вартість їхнього виробництва? І чи варто це робити в еквіваленті після врахування інфляції? Бо картриджі для Super Nintendo коштували в виробництві приблизно 10-20 доларів, як я вже сказав, а Nintendo 64 20-30 доларів. І з врахуванням інфляції це мінус 50-70 доларів. Якщо комусь так подобається порівняння із 90-ми, ну підніміть ціни навіть до 120 доларів, але тоді віднімайте від них 70 доларів за фізичне виробництво, ну щоб по-чесному. Ні, не будете? А чому? It's a scam, it's a scam, it's a scam, it's a scam. Anything like that is a fucking scam. Друга його заява, що вартість виробництва відеоігор значно зросла, і тому розробникам доводиться покладатися на мікротранзакції та інші не дуже чесні методи монетизації. По-перше, ваші витрати – це ваша маркетингова кампанія. Квитки на кіно, скажімо, на умовних месників, вартість зйомки яких 300 мільйонів доларів та, скажімо, Бладшота, чия вартість менше 50 мільйонів, в одному і тому ж кінотеатрі, в тому ж залі буде приблизно однаковою. Ну, взагалом вона буде однаковою. Ви можете сказати, що месники більш впізнавані, але все трішки глибше.
Не лише месники, актори більш впізнавані, і вони до 100 біса коштують, спецефекти до 100 біса коштують. Ціла купа факторів кричить глядачам, що месники значно більш дорогий, а відповідно значно більш якісний та розважальний фільм. І який фільм приніс більше грошей, я думаю, мені не варто нагадувати. І вкладення розробниками відеоігор більших коштів нічим не відрізняється. Навіщо запрошувати до своєї гри дорогих акторів, таких як Норман Рідус чи Кіану Рівз, якщо в індустрії багато куди більш дешевих та більш професійних, бо це буквально їхня професія десятиліттями, саме відеоігрових акторів звукозапису та моушен кепчеру. Логічно, аби привернути більше уваги, аби вашу гру купували більше, і ігри купують більше. Зрештою, про це за мить, бо я в принципі закінчую зі статтею Еріка Кейна логічним питанням. Окей, ціни на відеоігри підняли до $70, а Nintendo взагалі місцями до 80. Отже, тепер не потрібно послуговуватись мікротранзакціями та іншими нечесними методами. Тепер їх припинили додавати у відеоігри або зробили значно менш агресивними? Ні? А чому? It's a scam. It's a scam. It's a scam. It's a scam. Anything like that is a fucking scam. Пізніше я дам відповідь на це питання. Відеоігрові компанії взагалі не бідують. Їх не треба жаліти. Після слізливих масових звільнень їхні керівники виписують собі багатомільйонні премії за оптимізацію процесів та вартості розробки. І хоча все це більше стосується всіляких Америк, а не бідної східноєвропейської країни із зарплатами в десятки разів меншими, навіть так, мені здається, доволі лицемірно намагатись викликати жалість, коли відеоігри заробляють так багато, як ніколи. В тому числі завдяки бідним східноєвропейським країнам, ага. Трішки вам інформації чисто для роздумів. Assassin's Creed Shadows у своєму виробництві коштувала від $250 мільйонів. Попередня велика гра серії Assassin's Creed Valhalla коштувала приблизно $175 мільйонів. Давайте я порівняю французьких асасинів із схожою американською серією, бо на неї якби мали б витрачати багато грошей. Привид Цушіми і Ghost of Yotei у своїй розробці коштували приблизно $60 мільйонів. Ви все ще думаєте, що роздуті бюджети – це вимушена міра, а не вибір розробників і видавців? Підсумовуючи все раніше сказане, ціна розробки – це особистий вибір компанії з розрахунком, скільки гра принесе прибутку. Але якщо очікування не виправдовуються, власний пройоб намагаються перекласти на споживача, збільшуючи ціну товару. Це як, припустимо, виробники сікаторів спочатку сформували певну ціну, яка включає вартість виготовлення і націнку для прибутку. Але так як сікатори мало купують, піднімають на нього ціну. А ви знаєте, що зазвичай ціну швидше знизять, аби товар більше купували, ніж перекладуть цю проблему на тих, хто його вже купує. Тому це відчувається таким алогічним. Бо, як я вже сказав, насправді відеоігри купують більше, ніж будь-коли. Якщо ви зайдете банально у Вікіпедію і поглянете на найбільш продавані ігри, серед першої десятки ви побачите здебільшого ігри, які видавалися після 2010 року. Подивіться, із 10 найбільш продаваних ігор, 7 – це ігри від 2011 року і вище. 2 із 3 місць тут, що залишилися, заслуговують окремої уваги. Бо Wii Sport безплатно роздавалися всім, хто купував консоль Nintendo Wii, це входить в ці цифри, здебільшого це і є ця цифра. А Oregon Trail, про яку ви ніколи не чули, попри начебто 65 мільйонів проданих копій, принесла розробникам всього $10 мільйонів. Ви скажете, це нереально, бо це означає, що вона продавалася менш як за $1. Але так і було. Бо, по-перше, насправді це не одна гра, а ціла серія. А по-друге, вона продавалася за гуртовими цінами американським університетам, а не поштучно. Тобто ось вам $20, а ви нам 30 копій гри для комп'ютерного класу. Це освітній історичний квест про епоху Дикого Заходу в США. І залишається лише одне – останнє місце за Super Mario Bros. Для Nintendo Entertainment System – легендарна гра, яка пережила купу перевипусків на всіх можливих платформах. Тобто з чесних продажів лише одна гра, випущена до 2010 року, потрапляє в десятку найбільш продаваних, і теж із хитрістю. Якщо ж будете дивитись далі, частка більш-менш нових ігор серед найбільш продаваних тільки зростатиме. Навіть в 2010-х роках дистрибуція ігор на дисках стала значно зручнішою, сягнула бідніших країн, наростила геймерську базу, а із переходом на цифру, гадаю, мені не треба пояснювати. Продажі відеоігор тоді
ні в яке порівняння не йдуть із продажем сьогодні. Ще одне важливе доповнення, яке стосується вартості виробництва ігор, це сталося не сьогодні і не недавно. Першими, хто вирішив, що більші вкладення у розробку повпливають на кількість покупців, стали Square Enix, вклавши в Final Fantasy VII майже $100 мільйонів. І вони не помилилися у розрахунках. Серія досі у всіх асоціюється саме із цією частиною. Але правда в тому, що все, що я вам щойно наговорив, і все, про що пишуть ігрові журналісти, чи навіть економісти, як хз, це маячня. Насправді, якщо ми не говоримо про технологічне виробництво фізичних носіїв, тоді ігри коштують приблизно плюс-мінус $0. Точніше, від 0 до нескінченності. Причому це не спектр цін від 0 до нескінченності, а дуже конкретна одна ціна для всіх ігор від 0 до нескінченності. Все залежить, власне, від продавця і від покупця. Ми визначилися, що закладений бюджет гри визначає її спектр потенційних гравців. А тепер давайте я покажу вам, на що насправді спирається вартість гри. Ось цю штуку я намалював самостійно. В Paint. Знаю, дуже талановито, я в мами художник, можете похвалити мене в коментарях. Ви бачите дві вісі, які позначають вартість гри на ринку і потенційну кількість покупців. Цифри вигадані і доволі нереалістичні, але дуже вірно відображають саму ідею. Умовно, якщо гра буде коштувати $1, її готові купити 100 мільйонів покупців, і це принесе розробникам $100 мільйонів. Якщо гра коштуватиме $100, кількість гравців, готових так багато витратити, значно менша, тож її буде готовий купити, припустимо, лише 1 мільйон покупців, і це принесе розробникам теж 100 мільйонів. Але якщо гра буде коштувати рівно посередині $50, її готові купити в 10 разів більше, ніж гру за $100, та в 10 разів менше, ніж гру за $1, тобто 10 мільйонів гравців. Але це принесе цілих $500 мільйонів, що в 5 разів більше, ніж в будь-якому іншому варіанті. Це не офіційна статистика, я вигадав цифри, знову ж таки, головне, щоб ви вловили логіку, і я думаю, ви з нею плюс-мінус погоджуєтесь. Звісно, насправді факторів більше, бо гімняну гру і за $1 значно менше людей купить, а GTA 6 і за $100 купить явно більше, ніж 1 мільйон гравців. Варто зауважити, що також значний вплив матиме маркетинг, про що я говорив раніше. Дешеві ігри, в принципі, менш привабливі. Коротше, багато чого, але я спекулюю над чистим числом потенційних покупців. Потенційних покупців – це зовсім не означає, що вони куплять гру, але на них можна розраховувати. І формування ціни на ігри – це пошук золотої середини, яка оптимізовує прибуток. Тобто зробити гру якомога дорожчою, але так, аби не втратити велику кількість ось цих потенційних покупців. Аби продемонструвати, як це відбувається, я додав ще відмітку в $60, при якій чисто гіпотетично відпадає 1 мільйон покупців. Але 9 мільйонів проданих копій принесуть $540 мільйонів. Тобто тут це незначне підвищення, попри втрату потенційних покупців, все ще вигідне прибуткове рішення. Гадаю, всі погодяться із такою логікою. А тепер давайте прикинемо. Якщо формування ціни на відеогру – це пошук золотої середини між найвищою ціною і найбільшою кількістю гравців, що приносить найбільший прибуток, і при піднятті цін потенційних покупців стає менше, що буде, якщо при піднятті цін гравців менше не ставатиме? Як ви розумієте, в цьому світі, де ігри приносять так багато грошей, як ніколи, наполягаю на цьому, це і є стратегія компаній по виправданню підняття цін. Якщо ви піднімаєте вартість, а покупець продовжує купувати в такій же кількості і без підняття якості, ще й виправдовується подорожчання, отже, можна підіймати ціну ще більше. Це те, що відбулося із подорожчанням ігор до $70. Люди не те, щоб сильно скаржаться і виправдовують це рішення. І це саме причина, чому так швидко спробували підняти ціну до $80. Компанії побачили, що підняття до 70 не сильно вдарило по кількості покупців, і тому наважилися так швидко спробувати підняти ще раз. Але ціна у $80 виявилася настільки критичною, що виглядало, наче стрибок із 60 до 80, і вони дали задню через негативну віддачу від гравців. Окрім Nintendo.
Бо там якраз аномальна ситуація, і фанати готові купувати ігри так чи так. А це дає Nintendo певний карт-бланш на підвищення цін без серйозних фінансових наслідків. Зазвичай в капіталістичному світі споживач має вимагати кращої якості за менші гроші. Бо компанії завжди будуть намагатися впарити меншу якість за більші гроші. Це вічне протистояння в капіталістичному світі і головна причина, чому капіталізм успішний, як би вас не переконували в іншому. Весь сенс в ось цьому балансі, і проблеми з'являються, коли баланс порушений. Якщо споживач раптом каже, що за бракований продукт все одно треба заплатити, а не повертати гроші, за неякісний продукт платити стільки ж, скільки за преміальний, і в принципі нормально, що 750 мл молока коштують стільки ж, скільки цілий літр, ми якби потихеньку починаємо прокидатися в світі вічного обкрадання лохів. Але коли ми говоримо про будь-який цифровий продукт, який фізично покупцю ще й не належить, все чомусь стає таким спірним, бо тут немає чого оцінювати об'єктивно. Лише на стільки грошів ви оціните глибоку мораль історії, чи на стільки доларів ви б оцінили розважальний потенціал спецефектів на хвилину у квадраті. Так, багато розмов про вартість розробки, але ви, як споживач, що за свої гроші отримаєте? І як це оціните? Фізично ви в руках що будете тримати? Що в вас є? Якість інструменту ви можете оцінити за матеріалом чи комплектуючими, техніки за показниками продуктивності, а відеогру легко зрозуміти, чому розробники почали вартість оцінювати по годинах контенту, бо потрібні хоча б якісь числові значення. Але моя ідея в тому, що це числа абсолютно суб'єктивні. Ваші гроші – це ваш важіль впливу. Це виключно ваші гроші. Ви маєте право платити менше або не давати свої гроші взагалі. І проблема в цьому протистоянні полягає в тому, що коли компанії вкотре сказали, що хочуть більше грошей за ту ж або нижчу якість, покупці почали це виправдовувати. Так, є безліч причин, чому я маю платити більше, каже покупець. Наприклад, компанії витрачають більше грошей, але ж ти не отримуєш більше. І з таким підходом проблема буде не в 70 чи 80 доларах, а в тому, що вони не зупиняться. Це як із цензурою. Дозвольте цензурувати щось, що вам не важливе і незначне, а завтра вона торкнеться чогось, що для вас важливе, але відступати вже не буде куди. Справа не в тому, що я вважаю, що якась гра не коштує 70 чи 80 доларів, іноді, можливо, навіть більше. Проблема в тому, що якщо це допустити, то завтра проблема лише загостриться. Як я вже сказав, ігри нічого не коштують. Точніше, коштують десь між нулем і нескінченністю. Для когось Clair Obscur коштувала б всі 80 доларів, але продається за 50. Для когось Assassin's Creed Shadows не коштує 40 доларів, але продається за 70. Ці ціни не є об'єктивними ні за якими параметрами. Вони ефемерні, і кожен визначає вартість сам для себе. Але на відкритому ринку Assassin's Creed хоче виглядати дуже дорого і намагається скинути відповідальність за роздутий бюджет на гравців. А Clair Obscur змушена конкурувати і ставити нижчу ціну, і тому перемагає в цій конкуренції. Бюджет, як і сама ціна – це інструменти вільної конкуренції, а ваші гроші – важіль, аби отримати якомога більшу якість за менші гроші. Або ні. Якби вам вирішувати, стояти за свої інтереси чи за чиїсь чужі. Але майте на увазі, що коли прийде час їм виступити на підтримку ваших інтересів, вони в найкращому випадку стоятимуть осторонь. Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn. Зрештою, ви можете не стояти осторонь і підтримати мене копійчиною на BuyMeACoffee, Патреоні, Монобанці чи тут на YouTube спонсорством. Принаймні, якщо вам сподобався контент, бо тільки ви його оцінюєте і ця вартість завжди суб'єктивна. І такого найближчим часом тут ставатиме більше, а оглядів на нові ігри все менше. Якось поясню чому в найближчих відео, швидше за все, десь ближче до Нового року. В підсумках. От. Цьом вас ваші спорожнілі гаманці і... Па-па. Муа.